Цифрові товари, товари у вигляді файлів до Німеччини. Чи потрібно вам мати Lucid Адлі number та указувати його на маркетплейсі, наприклад, на Еці? Вітаю вас, друзі! З вами Прохоровська і Світлана. Це запитання я задала менеджеру служби підтримки на Etsy. отримала доволі таку велику відповідь. Зараз вам я її перекладу. Розглянувши запит, я перевірила, як закон про упаковку впливає на внутрішні та міжнародні магазини Etsy, які продають фізичні товари покупцям у Німеччині. Це стосується всієї упаковки, яка зазвичай призводить до відходів після використання, включаючи матеріали, які використовуються для упаковки окремих продуктів, наприклад, підвісні ярлики, целофанові пакети, коробки, і матеріали, що використовуються для доставки, наприклад, поштові Конверти коробки. Зважаючи на це, якщо ви продаєте лише цифрові продукти, цей закон може не поширюватися на вас. Ви можете розглянути можливість поговорити з юридичним експертом, якщо хочете підтвердити свій статус або отримати додаткову інформацію. Не хвилюйтеся, оскільки це цифрові елементи, це вам не потрібно. І ось цю відповідь, яку надала мені менеджер служби підтримки, можна знайти і в статті Еці. Вона називається також перекладу вимоги закону про упаковку, що впливають на магазини, які продають до Німеччини. Дізнайтеся більше про вимоги до упаковки для магазинів, які продають німецьким покупцям. Тобто, якщо ви маєте фізичні товари і маєте фізичну упаковку, то а, вас цей закон стосується. Якщо ви продаєте цифрові товари у вигляді файлів, то вас цей закон не стосується і вам не потрібно. Оформлювати, додавати ID number до свого едці-магазину, до свого інтернет-магазину на іншому маркетплейсі. Ось я таку маю інформацію. Друзі, якщо у вас є запитання, сумніви, напишіть їх під цим відео. З вами була Прохоровська Світлана. Я вам бажаю удачі і успіхів у всього. А ще слава Україні!